Державний службовець повинен не допускати дій і вчинків, які можуть зашкодити інтересам державної служби чи негативно вплинути на репутацію державного службовця. Стаття 5 Закону України про державну службу. Ніхто не може узурпувати державну владу. Стаття 5 Конституції України. Органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Стаття 19 Конституції України. Дозор. Гузівська сільська рада, да, Києво-Святошинського району. Це не маленька сільська рада. Вона по площі займає десь середню площу серед сільських рад району. Приблизно десь до 3000 гектар адміністративні межі Гузівської сільської ради. Да. Під самим населеним пунктом 1500 гектар, до 1500 гектар. Чотири села у них: Буча, Хмільна, Гурівщина і Любімовка. Сільський голова, наскільки я пам'ятаю, займає посаду з 1994 року. На сьогоднішній день по сільському голові відкрита кримінальна справа, йдуть суди. Нічим вона поки що не закінчилась, немає рішення суду і немає роботи в даній сільській раді. Ну, страшне, що робиться на території Бузівської сільської ради. І до сьогоднішнього часу працює, а роботи не видно. Хужого сільського совета нету. Нету хуже. Іменно сільського совета. Продажні. І, в общем, корупція, взагалі, невыносимая. Палки в колеса, непонятно, кто ставит и почему. Это, я вам честно говорю откровенно, я до сих пор не могу разобраться, кто тормозит весь процесс. Не могу. На сегодняшний день мне соромно, что я являюсь депутатом именно Бузівської сільської ради. Мене вибрали в земельну комісію, де я являюсь секретарем. Як секретар у мене нема доступу ніякого, ні до якої публічної інформації. Як так случилося, що сьогодні роздерибенена практично вся земля Гузівської сільської ради? Я вам відповім просто. Земля роздерибенилася в ті годи дуже швидко і дуже по корупційним схемам. Так, що ми не загляділися депутати, як це все случилося. Ці 13 гектарів, 23 рішення, більше як по 62, по 63 сотих. Значить, оце позасесійні рішення. Ні один з депутатів не може підтвердити, що він голосував за цю землю. Більше 100 чоловік підписали в Генеральному прокуратуру о том, що натворив. І якщо посмотреть по дорогам Бузової, так там навіть вулиці вже застроили, приватизировали. Поэтому, честно говоря, даже не поддается подсчету, какой вред нанес именно громаде. Таке впечатление, что он приватизировал сельскую раду. Клуб сожили, это уже прошло, да, больше 15 годов. И клуба до сих пор нема. От даже собрание, собраться людям или день села на площади. А так фактически ни базара, ни клуба. Базар возле школы по средам у нас. Так тут и машины, тут и дети бегают, и все, и тут базар. Хотя планировали сделать там, у нас берег есть, ну тот уже берег продан. Можно было там сделать базар. А сейчас ні базара, ні клуба, нічого нема. Уже більше 2 лет мусор не вивозився з села. Кругом мусором обросли. Не говоря за вклад денег. Які деньги вкладувати? Не знаємо, куди він вкладує.
Ну, його вже в СІЗО заплатили мільйон, викупили з СІЗО жена. Так, значить, є, вкладають у свої кейси. Я його не вважаю до сьогоднішнього дня головою сільської ради. Тому я вважаю, що він нелегітимний. Понимаєте? І продовжується. Сьогодні він підсудний і засуджений, а документи все-таки ж приходять на нього. Важні документи. Сьогодні інформацію громада взагалі не знає. Що робиться в сільської ради? Застій відбувається тут. Тут нічого не відбувається. Якщо школа ще живе, в школі щось робиться, то в селі практично толком нічого немає. Ми самі знаємо, молодь не має де вийти. Ми, молоді люди, куди можемо вийти? Лише бари, каже, можна, і магазин. От і все. А що була якась культурна програма, той будинок культури у нас такий малесенький, холодний, протікає, без вікон, без дверей, як кажуть, і самі розумієте. Два озера, які зробила деревня, бувший колхоз, дедушка мой був покійним председателем колхозу, і поділив ці ставки. А їх сьогодні нету, їх вивели з меж. Сьогодні врачу нашому фельдшеру негде вообще даже людей приймати. Тоже був домик фельдшерський, теж його вивели з меж. І он, оказывается, вже земля продана, все продано. От хто це делал, як це все делалось? Це було не при мені, я не можу нічого відповісти на цей вопрос. Я не можу розібратися в цій всій ситуації, розумієте? У мене нет підтримки. Що таке один депутат сільсовета? Це нічого. Коли сотні людей зараз у нас стоять на обліку, коли не хочуть покращити свої побутові умови, коли дійсно нема людям, може, де і посадити якоїсь огородину, якусь картоплину посадити. Більше як 400 гектарів за плечима громади, за плечима депутатів, значить, сьогодні безсоромно продається за копійки. Тут займані якісь зовсім інші сили, і я думаю, що оце цього всього, ну, не можна не знати ні наш голова сільський, ні секретар, ні наш землеупорядник. Нас взагалі от останні два роки ніхто на сесію не пускав. Ми скільки ходили, там стояли під дверима, наче собаки гавкали, понімаєте? Хто там, якщо на сесії, то сиди, рот не роззявляй, ніхто слова не дає. Хоча, якщо відкрита сесія, я думаю, любий чоловік може висказати своє мнення. А хто нам дає це мнення? Сиди і мовчи, все, ця сесія, ви не депутат. Ця сесія не для вас. Можете послухати і все. А ви сказати ні. Зачим висказувати? Таких накладок, як по Бузівській сільській раді, ну я не знаю, я такого ніде не бачила, вірите? Ну я не розумію, для чого ми живемо в цьому суспільстві, якщо ми не можемо для свого села зробити все. Мусор! Це просто катастрофа в нас в селі. Ну просто. На кожній сесії розглядається цей мусор. Ну возить там. Депутати збирають тільки тоді, коли сесія. Більше депутати не роботи, не роботу. Якщо там якісь спори, то депутат должен акт написати. Все. Тобто робота з депутатами ніяка не ведеться. Ось у мене так називаємий кошторис. Кошторис у руках. Хочу його показати, тому що він затверджений виконкомом. Виконкомом Бузівської сільської ради. Це не кошторис, я просто посмішище. Я вважаю так, тому що він не розглядався ні на сесії, не затверджувався тендерною комісією, а просто так, голова сільської ради знайшов якихось людей, будівельників, і почали будувати будинок культури. Без документації, без всяких дозволів. Да, попало воно на комісію, учитывая, що я був голова депутатської комунальної комісії, попало воно на комісію. Я виніс дане питання на сесію. На сесії його розглянули. Ясне діло, що за цей проєкт і за цю документацію не голосував. Чому? Можу вам пояснити. Зведений кошторис, розрахунок вартості будівництва. Розмова йшла за ремонт. Капітальний ремонт будинку. Що таке капітальний ремонт будинку? Це можуть кришу замінити, це можуть внутрішні роботи, можуть фундамент зробити, але не розібрати повністю і будувати новий. Це вже називається будівництво, де треба согласовувати з усіма службами. Тому факт остається фактом. І цей кошторис на те, щоб розібрати старий будинок, старий цей будинок культури, коштує 952 тисячі 775 гривнів. Ви тільки вдумайтеся, яка сума спонсорських грошей пішла на це? Я прийшла сюди в школу 4 роки назад, це вже 5-й рік працюю, мені
Я попрацювала у Дмитрія цей рік, а потім прийшла сюди, бо знала, що тут потрібен вчитель. І сказали, що на території сільської ради можна буде отримати житло. Я написала заяву в сільську раду, школа написала клопотання, і сільська рада, звісно ж, підписала мені ці клопотання і на землю, і на квартиру, тобто на відомче житло. Але мені так і нічого до сих пір не дали. Я була недавно на сесії, вони знову кажуть, що, вибачте, ще будинки, вже то зроблено все, але ці квартири, які мають йти на сільську раду, ще нічого не зроблено. Це вже 4 роки, відколи мені обіцяють, що мені щось дадуть. Ось. Я знімаю житло, старенька хата, звісно, самі розумієте, такого там ремонту. І сам не зробиш вчитель за свою зарплату, тим більше я живу одна з дитиною лише. І за вчительську зарплату далеко не розженешся. Ну, обіцяли відомче житло. Я вважаю, що якщо обіцяли, значить треба виконати цю обіцянку, правильно? У нас чутка йде по селі, що сад проданий. А хто ці чутки? А Бог його знає. От так от людина, хто сказав, що сад проданий. А кому він проданий, якщо чутки? А чорт його знає, ми куди можемо знати? Хто нам що каже? Нам ніхто не чує. Розказував, ну конкретно ж вони не виявляються. Обласної земного впорядкування обласного. Що за ваш, то жінка говорила, вона робила там, пішла на пенсію, і случайно ми зустрілися в санаторії, казала, що ваш сад проданий частями, так що надії ніякої нема. За землю взагалі мовчать, сказали, якщо я не приписана, мені земля не положена. А якщо я тут пропрацювала вже стабільно, безвиїзно, 4 роки, це вже 5-й рік, я нікуди не їздила, ну, скажімо так, за межі. Якщо навіть їхала, то це тиждень-два, ну, тобто я практично тут живу. Мало того, що позабирали ці пай, повинно бути гектар 82, виходить паю всього 67 соток. І то я його єлі приватизувала, бо голова цієї ради не підписувала. А що каже, ви хочете його продати? Ззаді нас, наді нас, знаходиться велика площа землі. От ця земля, от ця земля, уже при ньому свіженька, як то кажуть, роздерибіння. Задаю питання нині діючому депутату Закаблук Людмилі, а вона ж є секретаром земельної комісії. Задаю питання. Людмила, як так случилося, що ця земля ушла з нашої комунальної собственності? А вона говорить, ми не голосували. Я говорю, і ми не голосували, як ті депутати. Ви нині діючі депутати, а як же вона ушла? Чому ми не піднімаємо це питання? Ну, Іван Петрович, не знаю, будемо піднімати. Задаю таке питання секретарю, а секретар мені відповідає, що є правоохоронні органи, вони розберуться, Іван Петрович. Скажіть, будь ласка, як це розуміти? Дітям не одного участка, а посписували землю. Мій чоловік помер у 5-му році в березні місяці. Фактично у сина не було, не наділяли ніякого городу сину. Виявляється, що мій чоловік продав, а мій син, бо це в мене син першого шлюбу, цього города не мав, і чоловік продав свій город 4 сотки, що його не було, бо ми тоді на той час навіть орендували чужі городи, обробляли, бо нам не було городів, не було тоді городів, ми чужі городи обробляли. І тепер оце вже навіть що лишилося, мене 18 соток там лишилося города, я його не можу приватизувати. В том году нам, значит, сільська рада виплатила 70 тисяч на строительство парка, забора, который біля школы, он уже был просто, это нам санстанция. Да, да, вот этот. Это также над актовым и спортзалом сделана крыша. Выделили 56, по-моему, тысяч. 56 тысяч. Это то субвенция через районы Видеосвит и через районную раду. Значит, в этом году было выделено на замену викон северной части этот 50 тысяч. Как раз сегодня сессия. Этот, должны нам этот по субвенции перечислить на северной части. У нас просто викна уже дуже в аварийной ситуации, и они не
на проветривание не могут работать, потому что они просто плотно забиты. Это. Школярі Бузівської сільської школи під Києвом вже два роки на уроках фізкультури балансують на межі життя та смерті. На реконструкцію шкільного стадіону держава виділила понад мільйон гривень. Відкриття нового мали приурочити до Євро-2012, але гроші зникли фактично на початку робіт. А тепер роботи активізувалися тільки після втручання ТСН в ситуацію. Далі Валентина Доброта. Восьмикласник Денис по щойно засіяному футбольному полю збирає сміття. Ранком двірник кілька тачок, корчів та каменів вже вивіз із поля. Забираємо проволоку десь тут. А вон бутилка ще лежить, ось каменюка ще одна. Ось це ми назбирали все за 3 хвилини. Футбольне поле хоч і в смітті, але все ж таки схожим на поле стало напередодні зйомок. До цього 2 роки поспіль воно було таким. На газоні купи завезеної багнюки, переміж із побутовим непотребом. Активізація робіт збіглася з надісланими запитами до Київської облдержадміністрації. Пригадуєте, мелькали на кожному каналі такий ролик. Чемпіонати минають, а досягнення залишаються. Ну, чемпіонат минув, а досягнення ось вам. Фізкультурник з Пересердя переповідає історію реконструкції стадіону. У межах футбольного поля 5 каналізаційних люків. Легкоатлетичну доріжку проклали по-старому колодязю для поливу газону. Він провалився буквально за 2 місяці. Ось такий мав вигляд. А тепер знову свіжа заасфальтована латка. Якщо відкриють воду там чи прорве, воно змиє всю цю легкоатлетичну доріжку. Там інший люк, колодязь, його буквально закрили у цьому році, там була яма і поставили лише дерева, щоб ніхто туди не влетів. Але ж це ж у межах футбольного поля. Мало того, що доріжка для бігу з асфальту, так його ще й не вистачило. Частину кола діти біжать просто по щебеню, який постійно вилітає з-під п'яток. Затрати на його будівництво намного больше, чем та сума эта. Это все понимали, должны были выступать нам спонсоры. Ну, криза и не дала спонсорам нам помочь. Поэтому стадион как бы делается, но не в таком как бы объеме и качестве оно строится у нас. Треба, щоб молоді наводили порядок, понімаєте? Поки ми ходили на роботу, да був радгосп, да поля оброблялися, да ми скотину держали, да було приємно і вигнати на поле, і там в нас же лісосмуга, посадочка трошки ж колись люди садили, уже скільки років, як мені ті посадці, бо мама моя ще жива 100 років. Так вона казала, що було мені, я була маленькою, каже, посаджу, а сама саджу посадку. Бо саді, каже, не було так, як зараз садики, да, вже водять у садики. Ну так, було й гарно. І скотину пасли всі мої сусіди, і водичка була, і так. А зараз, ну що ми? Ми вже старі. Молодим треба добиватися, а молоді наоборот. Так якби ж возили на свалку, а вони ж возять по вулиці, по полі розкидають це все. Раз ми собрали мусор, воно в мішках стояло, а тоді таке ж приїхала машина, ну це ж навесні було. Ну позбирала, спасіба, позабирали. Куди ми тільки не їздили, і хто на нас обращає внимання? Да ніхто, нікому ми не нужны. Хай продають свої дома і возвращають людям гроші. Скільки можна терпіти? Скільки можна? Генерального плану це, мабуть, одна тільки сільська рада Бузова, яка у Києво-Святошинському районі не має цього і не займається цим. Всі остальні, всі села і всі сільські ради на сьогоднішній день, мабуть, один район Київської області, а той на Україні, які це мають. Ну це говорить про те, що сільський голова знаходиться не на своєму місці. Іде дерибан землі повсюду, що ви хочете сказати? Повний дерибан. Я знаю, що в Хмільній з тої сторони там продається земля, 400 гектарів виділила для депутатів обласної ради і районної ради. От, не знаю, чи це правда, але знаю, що ось такі заяви. Ось такі заяви, ось дивіться. І кажуть, 160 гривень і повністю тобі буде оформлення за 160 гривень. Хто хоче, хай купляє. 500 доларів сотка. Оце таке я чула. Я цим не займаюся, тому що я в цих питаннях некоректна. І я земля там, де земля, там і сльози. Тому я хочу вам сказати, що дуже важко живеться. Людям буде житися далі, тому що інформації ніякої немає. Ніхто нічого не хоче робити. Що я можу сказати?
Що я можу сказати? Люди приходять, то це ви приїдіть на прийомний день, казали у цю п'ятницю, таке робилося, що там страшне. Ну що це таке?